Продовжуємо наш пленер, тому що в нас сьогодні всі професори зранку, доктори наук, доповідь шановного Дмитра Геннадійовича Жабоєдова, завідувача кафедри офтальмології Національної медичного університету імені Богомольця. Нові погляди на післяопераційний захист рогівки та очної поверхні. Включаємо Геннаді... Дмитра Геннадійовича, Будь ласка, шановні колеги. До вашої уваги пропонується доповідь на тему нові погляди на післяопераційний захист рогівки та очної поверхні. У 2017 році міжнародна група з проблем сухого ока Діус2 визначила синдром або хворобу сухого ока як багатофакторне захворювання очної поверхні. Що характеризується зниженням гомеостазу слізної плівки і супроводжується очними симптомами ентіологічну роль, у розвитку яких грають нестабільність слізної плівки, гепаросмалярність запалення, пошкодження очної поверхні і нейросенсорні порушення. Проблему цю обговорюють на всіх міжнародних конференціях. Останні рекомендації були на спеціалізованому конгресі по хворобі сухого ока в Барселоні у 2019 році. Хірургічні процедури, такі як рефракційна хірургія рогівки, кератопластика, можуть викликати або посилювати хворобу сухого ока внаслідок перетину рогівкових нервів, або навіть наслідок використання післяопераційних місцевих препаратів. Хірургія катаракти, операція на повіках, застосування ботулінотоксину. Та косметичні процедури також розглядаються як фактор ризику ятрогенної хвороби сухого ока, які можуть бути причиною невдоволення пацієнта, порушення зору та недостатніх результатів від операції. 40% рефракції ока складають рогівка та слізна плівка, тому у пацієнтів з хворобою сухого ока розрахунок штучного кришталика без відновлення стану слізної плівки буде некоректним. І лише після декількох інстиляцій штучної сльози відбувається стабілізація передньої поверхні, що дає можливість на більш точно розрахувати штучні криштали. При цьому гігієна повік перед операцією повинна бути починатися за 3-5 днів до оперативного втручання і закінчуватись в переддень операції. Умовна, за причинами хворобу свого ока поділяють на по-перше, це порушення випаровування. Те, де має значення, по-перше, це дисфункція майбомих залоз, потім порушення закриття повік, моргання з низькою частотою, використання системних препаратів, дефіцит вітаміну А, використання топічних лікарських засобів з консервантами, тривале носіння контактних лінз та інше. По-друге, це зниження водяного компоненту сльози. І тут є значення, чи є асоціація з синдромом Шагрена, відсутність чи дисфункція сльозової залози, або обструкція її протоку, або рефлекторна гіперсекреція. Одних з ретроспективних кроссекційних досліджень проаналізувало, що у пацієнтів з діабетом хворого сухого ока була діагностована Більше, ніж у пацієнтів без цукрового діабету десь півтори рази. Ця група розробила 4 кроки в лікуванні хвороби сухого ока. І при цьому з першого кроку рекомендована гігієна повік у зв'язку з дисфункцією майбомих залоз. Справа в тому, що дисфункція майбових залоз є Частим розладом стану повік та тісно пов'язано з хворобою сухого ока. Які ж рекомендації надала нам ця група діюс2 по введенню пацієнтів з хворобою сухого ока перед або після катарактальної чи рогівкової рефлексійної хірургії? Це виявлення хвороби сухого ока до операції, це гігієна повік, це використання антибіотиків штучної сльози, кортикостероїдів, циклоспарину. Та також використання тільки безконсервантних форм препаратів. Очні краплі з геролоновою кислотою є золотим стандартом в лікуванні хвороби сухого ока близько 20 років. Гелоронова кислота це несульфатований гелор... глікозомінлікан, що входить до складу сполучної епітеляльної і нервової тканини. Ігоронна кислота є однією з головних компонентів міжклітинного матриксу сполучної тканини. Вона сприяє значною мірою клітини проліферації та міграції. Вперше була виявлена в скловидному тілі Мейером та палмером в 1934 році і назва походить від грецького геолос скловидний і уронова кислота. Ігорон кислота має здатність зв'язувати дуже велику кількість води до 6 літрів на грам. Останнім часом почали з'являтися комбіновані препарати, де виробники основну молекулу, тобто гілорону кислоту, поєднують ще із додатковими молекулами. Це дозволяє розширити показання до препарату та збільшити комплайнс пацієнта. Однією з найбільш вдалих комбінацій є поєднання гіалуронової кислоти з гінгобілоба. Це дозволяє забезпечити базотропну, регенаторну та нейропротекторну функцію. Дерево Гінго-Білоба з'явилося близько 200 мільйонів років тому. Тривалість життя одного дерева Гінго може перевищувати тисячі років. Дерево Гінго ніколи не заводяться комахи, шкідники, віруси, і не має шкідливих речовин навколишнього середовища. Екстран Гінго володіє унікальним хімічним складом і містить близько 160 речовин. Внаслідок позитивної дії на мозок і кровобіг його називають розумними ліками і рятівником суди. Клінічні властивості гінгобілоби відомі з давних часів в китайській медицині. В останні роки численні дослідження, проведені перш за все в США, показали ефективність екстракту і його окремих компонентів. Сьогодні екстракти гінгобілоби є одним із найбільш часто прийнятих фітопрепаратів у всьому світі і часто призначаються в Європі як ноотропний засіб у людей похилого віку та при деменції. З 2000 року екстракт гінгобілоба. Включений до АТС-класифікації як препарат проти деменсії разом з інгибіторами холінестерази та мемантином. Цей екстракт є комплекс флавіноїдних і терпенових з'єднань, які мають нейропротекторні властивості, покращують тенервацію рогівки шляхом відновлення провідності супепітеляльного нервового сплетення строми. Деякі дослідження показали, що такі компоненти гінгобілоба, як процедін, продидольфін і терпноїди, мають властивості антиапоптозу. Флавоноїдна частина гінгобілоба чинить сильну антиоксиданту та цитопротекторну дію, нейтралізує вільні радикали, які пошкоджують клітини рогівки і кон'юктиви захищає поверхню ока. Це сприяє відновленню епітелії рогівки. Компоненти, такі як гінгаліт та кемферол, окрім протизапальної та знеболюючої дії, впливають на адренергічну і хренергічну передачу, регулюючи базальну і рефлекторну секрецію. Гінгобілоба сприяє збільшенню циркуляції оксиду азоту, що призводить до розширення судин і поліпшення кровопостачання тканин, зміненню стінки судин. Уповільнює, зміцнює стінки судину, уповільнює розвиток ангіопатії катаракти, сприяє відновленню ауторегуляції кровопостачання диску зорого нерва і сітківки і поліпшенню роботи нервових клітин. Також володіє кераторепаратною, протизапальною, метаболічною і імуномоделюючою дією. Оскільки гіалуронат має мукоадгезивну, та в'язко пружну дію, прилипає до клітин поверхні оки, захищаючи, змачуючи і зволожуючи їх, а також знижує осмолярні сльози, нормалізує секрецію мейбомих залоз, покращує стабільність слізної плівки і створює сприятливе мікросередовище для процесів репетилізації. То комбінація його з гінгобілоба сприяє більш тривалому контакту молекул гінгобілоба зі структурами ока, збільшує їх біодоступність. Так, Франческо Бізантіс, дослідник з інституту клінічної офтальмології університету Падії, зробив дослідження по ефективності гінгобілоба на субепітеліальне нервове сплетіння регівки і реіннервацію після фоторефракційної операції. Було залучено 30 пацієнтів, 60 очей, дві групи контрольна група А і група, в якій застосовувалось ще гінгобілоба. Режим закапувань був 4 рази на день 3 місяці. Конфокальна мікроскопія виконувалася на початку дослідження і через 3, 6 і 12 місяців. І в порівнянні з групою контрольною групою А, різниця через місяць була в тому, що була більш гіперефлективність строми в групі А і клітинна гіперреактивність за рахунок наявності фібробластів. Через 3 місяці вже були перші субепітеляльні нервові волокна, але вони ж більш візулювалися у групі Б. Через 6 місяців ще в групі А зберегалася значна рефлективні струми і клітинна реактивність, а через 12 місяців вже в групі Б. Більш не було гіперрефлективності строми або клітинної гіперреактивності. Таким чином, ми побачили, що щільність нервових волокон та гіперреактивність клітин була різною, причому в контрольній групі реактивність клітин була більш, ніж в групі Б, а щільність нервових сплотінь було більше в групі Б. А післяопераційний запальний процес спровокований виділенням сейтакіни в стромі рогівки призводив до апоптозу кератиців, що може викликати ненормальне відновлення рогівки. В екстракті гінгобілоба містяться гінгтеїн і біфлавін, які володіють протизапальними властивостями. А специфічні речовини процеанідін і протидолфіндіну і терпени ефективно протидіють клітинному апоптичному процесу. Ще одне заслідження з Італії: дослідник лікар Опіоті із центру офтальмологічної мікрохірургії Риму та група авторів з Італійського медичного центру Мілано також дослідували процес відновлення після рефракційного втручання. Технікою фоторефракційного І Метою рандомізованого подвійного сліпого методу дослідження було порівняння використання очних крапель на основі екстракту гінгобілуба препарат Трім в порівнянні з краплями на основі ацетилцистеїну 5%. Кількість пацієнтів була залучена 80%. Досліджувалось час відновлення епітеліорогівки і переносимість крапель. Режим дозування був 4 рази на день 7 днів. І от ми побачимо, що в групі з гінго-білоба застосування чинкрапель крапель на основі цього препарату скорочує час відновлення епітеліорогівкою на 25 процентів, І це дозволило досягти хорошої якості зору за більш короткий час. Таким чином, саме завдяки тому, що комбінація натрій, гіалуронат плюс екстракт гінго-білобу відновлює субіталяльне нервове сплетіння строми, стимулює регенерацію епітеліальних клітин, покращує мікроциркуляцію та деактивує вільні радикали. Тріо можна застосовувати в наступних випадках. Це регенеративна терапія після будь-яких оперативних втручань, хвороба сухого ока, тривале застосування контактних лінз, травми, виразки ерозії рогівки, грипетичний кератит, дистрофії, дегенеративні зміни рогівки та тощо. Незважаючи на те, що офтальмологічне хірургічне втручання проводять амбулаторно, пацієнти мають місце. Після операційного відновлення, яке супроводжують такими симптомами, як затуманення зору, дисфотопсіями, відчуття сторогення тіла в оці та біль. Наша ціль це зменшити тривалість післяопераційного відновлення, і це можна зробити шляхом попередження та профілактичного лікування набряку рогівки. Є фактори ризику, які нам не дозволяють це зробити, і основних з них є е, руйнуюча дія ультразвуку. Крім Цієї дії на ендотелі рогівки важливим факторами впливає також застосування препаратів з балкозалконієм хлоридом. Це консервант міститься в багатьох очних краплях та анестетиках, хлоргексидин, антисептик для знезараження шкіри перед операцією та амантадин, які використаються в лікуванні хвороби Паркінсона. Класичним лікуванням вважається сьогодні застосування гіпертонічних розчитів, наприклад, натріохлориду 2-5% у вигляді крапель чи мази. Таким чином утворена гіпертонічна плівка на поверхні ока почне тягнути на себе надлишок води з рогівки шляхом осмосу. Типовим дозуванням є застосування таких гіпертонічних крапель кожну годину проперовне око з моменту прокидання. Також ми можемо використовувати антибіотики та гіпотензивні препарати та кортикостероїди. В історичному аспекті для лікування набряку рогівки тестували і інші осматичні агенти, зокрема, це 40% глюкозу, сироп, каро, топічний гліцерин, але їх ефективність не була вищою чи тривалішою порівняння з гіпертонічним сольовим розчитом. Саме сольові розчини погано проникають через епітелі і производять до руху води, яка чудово здатна для дифузії, збули на поверхню рогівки. Важливим структурним компонентом є кількісна та морфологічна характеристика ендотеліальних клітин рогівки. Показано, що стероїди тимчасово підвищують тісні зв'язки між клітинами ендотелію, а також знижують проникність судин. Саме комбінація гіпертонічного розчину з протизапальною терапією є кращим доведеним методом в попередженні втрати ендотеліальних клітин та набряку рогівки. І от у дослідженні на 70 очах показано зміни гостротозору у пацієнтів із бульозною кератопатією, які протягом 4 тижнів отримали 5% гіпертонічний розчин натріохлориду. Що ми бачимо, що значне поліпшення гостроти зору було зафіксовано у пацієнтів тільки з початковою стадією захворювання, і не було зафіксовано суттєвих змін гостроти зору у пацієнтів із запущеною стадією бульозної кератопатії. Також центральна товщина та периферична товщина рогівки значно знизилася в групі з початковою стадією, порівняно з групою запущеною стадією. Про що це каже? Це каже про те, що дуже важливо починати лікування набряку рогівки в ранньому післяопераційному періоді. Адже чим довше триває рогівки, тим більше вона може бути скомпрометована і буде ризику складнень, в тому числі виразки рогівки. Максимальне значення товщини рогівки близько 20% спостерігається на 3-4 годину після інстиляції. Унікальність препарату денор полягає в тому, що його склад... до складу входить декілька компонентів, які створюють ефективну щодію по зменшенню набріку рогівки порівняно з іншими гіпертонічними засобами. Інгрієнтів приблизно 7, це колідон який забезпечує необхідність в'язкість і виконує роль осматичного агенту, це поліетилінгліколь, який виконує роль осматичного агенту для забезпечення онкотичного тиску, це поліокситилен в якості допоміжної речовини з метою пролонгування лікарського засобу, це натріохлорид, який забезпечує необхідний рівень осмолярності розчину. Саме тому рекомендовано використовувати еденом для лікування набряків рогівки при наступних санах: це хірургічних втручаннях при катаракті, фоторефрактаційна терапія, вітректомія, кератопластика, крослінгів, строммальних кератитах при діагностичних процедурах, при бульозної кератопатії, при використанні контактних лінз. Для забезпечення максимального результату для пацієнта необхідне повне офтальмологічне обстеження та діагностування супутних захворювань рогівки до операції, Те дозволить максимально прогнозувати ефективність оперативного втручання та уникнути ускладнень. Дуже раннє часте використання післяопераційного періоду стероїдів кожні 3 години перші 3 дні в комбінації з гіпертонічним розчином мединорм дозволить зменшити втрати ендотеліальних клітин та набряк рогівки. Використання препарату Тріум забезпечує не тільки зволодження, а й відповідне зменшення дискомфорту пацієнта післяопераційного періоду і знизити токсичний вплив вільних радикалів на рогівку. Комплексний підхід з використання фармакологічної допомоги дозволяє отримати максимальний результат оперативного втручання та зменшити час відновлення пацієнта після хірургії. Дякую за увагу!